Пацієнтка 6-ї амбулаторії Валентина каже, антибіотики вживає лише виписані лікарем. Та говорить, не завжди є змога консультації. Не всі зараз можуть і по рецепту купити, тому що треба йти до лікаря свого, записуватися, все це. Це дуже займає багато часу, але якщо так держава каже, що так треба, значить так будемо дотримуватися. Сімейна лікарка, директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль, говорить, нововведення є правильним, антибіотики давно мали б випускати за електронним рецептом. Якщо відпуск буде по електронним рецептам, то це тоді можна буде і проконтролювати. І в багатьох країнах світу це тримається під контролем. Тому що, якщо бачать, що лікар антибіотиків всім поспіль призначає, то його можна запитатися, на якій підставі. Але найголовніше, що пацієнти не зможуть собі придбати препарат без призначення лікаря. Лікарка говорить, якщо людина без призначення самовільно почне вживати антибіотик, то не тільки не вилікується від своєї хвороби, а й спричинить інші. Наприклад, при вірусній інфекції антибіотик не має точки прикладання. Він не діє на віруси, він діє лише на бактерії. Все, що людина може заробити, вона може заробити дисбактеріоз, який там буде потім виражатися проносами, наприклад, чи болями в животі, може заробити кандидоз. Клієнтка однієї з міських аптек, 74-річна Надія, говорить, антибіотиками не лікувалась, навіть коли хворіла на ковід. Та каже, при відпуску ліків за рецептом мають бути налагоджені контакти з лікарем. І мені кофеїн не дали, бо сказали, що бо мене падає. Так, тиск повишається, ну як буває так, що наднирники барахлять, та їй треба, щоб з кофеїном бути весь час. А просто поки до лікаря доберешся, поки то, поки сьо. Я навіть не знаю, як тут у нас. Завідувачка аптеки Ілона Тачинська говорить, продажі антибіотиків через оголошення майбутнього відпуску за рецептом не збільшились. Всі клієнти, які звертаються до нас в аптеку, йдуть по рецепту антибіотики за призначенням лікаря. Наші клієнти стали більш відповідальними до свого здоров'я, тому самолікуванням не займаються. Завідувачка каже, у всіх антибіотиків в інструкції є приписка за рецептом лікаря, тому їх слід продавати тільки за призначенням. Начальник Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області Ігор Мілінчук телефоном розповів, через пандемію планові заходи з контролю аптек не проводяться. Пояснює, як це може бути при нововведенні. Так як зараз ідуть доступні ліки, що є електронний рецепт. Електронний рецепт є в системі. Фармацевт заходить, дивиться цей рецепт, і тоді тільки при наявності такого рецепта він відпускає. Я так думаю, що так само має бути і з рецептами на антибіотики. Ігор Мілінчук каже, електронний рецепт дасть змогу більш ретельного контролю за обігом антибіотиків. Зараз аптеки рецепти лікарів не зберігають і перевірити, чи продали без призначення, майже неможливо. Діана Колесник, Світлана Крентовська, новини на Суспільному, Хмельницький.